Для мене це просто унікально, оскільки у Києві не так багато театрів, які так інтенсивно займаються оригінальною постановкою. Скажи, будь ласка, який твій улюблений персонаж вистави? Мабуть, одним із таких самих виразних я назвав це Медвіна, тому що він абсолютно повністю на протязі всієї вистави, я б то кажу, протягом всієї вистави, да, це моя Марійка, знайомтеся, саме через неї вийшло і спиною. Так. Він не займався спортом, просто він не займався спортом. Так, не виріжемо, так. Стосовно Медвіна, це той герой, який, як там говорила, протягом всієї вистави він в одному образі, і він тримає від початку до кінця свій образ. Над тобою, поки не знайду. Грішник, громадянин грішник, притягається до карної відповідальності. Звертає на нього дуже велику увагу, тому що якщо ти дивишся, це персонаж, який вийшов від А до Я і працює. А інші образи, вони змінні. Да, це можна сказати, що навпаки, це було б цікавіше, коли образ змінюється протягом всієї вистави. Але якщо так виділити стосовно моє відчуття, то я б дав би перевагу саме Медвіну. А взагалі, скажи, будь ласка, чи ти читав «Тигролови»? Чи знайомий з першого Так, читав. І з «Тигроловими» я знайомий ще зі школи. Перше було знайомлення в 9 класі, тому що ми проходили по програмі Івана Багряного. Тому був вже знайомий з матеріалом, але як ми самі знаємо, що у нас постановка трішки змішана не тільки з «Тигроловами», але дуже багато всього того, що написано було в книжці, і все це винесено на сцену. «Тигролови» – це моя друга також вистава була в театрі, і мені дуже сподобалося взагалі працювати в жанрі мюзиклу, тому що за освітою я оперна співачка, якраз навчалася на першому курсі магістратури, коли я прийшла до театру, і було дуже класно спробувати себе в мюзиклі. І як я потрапила, я виконую роль Наталки, це було теж майже випадково, тому що коли ми приходили на читки, Наталку тоді читало десь 5 або 6 акторок. І так як я була ще новенька, по суті, в театрі, я там десь сіла на першій читці дуже далеко, був величезний стіл, я сиділа десь там далеко, прочитала півслова, режисер мене навіть не помітив, а на другій читці я якось запізнилась і прийшла і сіла майже біля режисера. І коли я зачитала біля нього, він такий, він сам потім це розповідав, і ось так я потрапила на роль Наталки, і я дуже щаслива. На мою думку, дуже так легковажно ставляться до жанру оперети. Ой, оперетка. А насправді я би хотіла наголосити на тому, що музичний театр – це така дуже специфічна і складна штука, коли треба і бути драматичним актором одночасно, бути співаком, бути якісним, вміти працювати з диригентом, з оркестром, бути артистом балету в один час. Тобто це такий мультиартист має бути. І мені дуже боляче, коли цю роботу знецінюють. Я не мала брати участь у виставі «Тигролови», і мене ввели туди за 2 тижні. У Фіони не було своєї арії, додали арію, додали в другій дії більше якихось сцен. І я дуже люблю свою Фіону і передаю слово далі. Можу розповісти я історію, знову ж таки, мої колеги говорять, що там кожен у нас на кожну роль потрапив, в принципі, якимсь чином випадково, тобто неочікувано, що вони повинні були грати саме цю роль. Те ж саме сталося і в мене, на роль Гриця, яку я виконую, було 3 людини. Я там не був в цьому переліку. Я взагалі повинен бути музикантом, якого потім взагалі прибрали з цієї вистави, музикантом в поїзді. Але на одній з репетицій я також прочитав пару кусочків із ролі Гриця, і режисер затвердив мене. Але вийшло так, що було 3 людей, залишився я один на ролі. І під час репетиції у нас були дуже інтенсивні репетиції.
дуже рухливі, як говорила вже Катя, тут ми повинні бути як універсальні, і танцювати, і співати, і стрибати, і все, що хочеш робити. Піднімав, і в якийсь момент І він піднімався. просто ліг і не встав. Ось Да. так. Да, поки не приїхала швидка і не забрала його. Тому Ось винуватець. це не Ні, так. ні, не Це не так. Це не Просто винуватець, це просто дійсно це ще говорить до того, що дійсно професія це дуже складна. дуже складна надзвичайно професія. складна. Ну, І вона треба бути фізично підкованим. фізично підкованим, психологічно підкованим в першу чергу, мені здається, тому що в кожного рівень емоцій виходить за межі, особливо коли там залишається пару днів до вистави, там до Не завжди постановки. контролюєш, що ти робиш Що ти різко, робиш, і да. таке трапляється. Ти лягатимеш спати і не зможеш заснути. Ми кричатимемо, ми ревнимо. Отак! І режисер придумав, що от Наталка і Григорій мають їхати зверху на вагоні. І на той момент я страшенно боялася висоти. Але кажуть, от зараз треба залізти на цей вагон, і він буде їхати разом з вами. Ну, я ж піднялася, і просто в цей момент, я не знаю, я панічно боялася висоти, зараз це пройшло чомусь. І я просто впала на коліна, я нічого не пам'ятаю, перед очима туман. Я тримаюся за решітку однією рукою, другою рукою за Олексія. В мене просто так катяться сльози, і я дуже вдячна режисеру, він відмінив цю мізансцену. Але зараз я була б готова до неї. Відновлюємо. Зараз я готова. Та ось така історія. Катюш, У мене не було прям таких якихось смішних історій. Мабуть, найсмішніше це було, коли ми з виконавицем ролі як це, чоловік у плащі, Юнак у Френчі. Юнак у Френчі, яку виконує Валерій Мірошниченко. Коли ми вперше чули всі арії, які тільки, і ми такі, який хіт? Ні, моя арія більш хітова. Ні, твоя. А потім яка ми поїде на почули- Євробачення? І ми боролися, у кого арія найхітовіша. Але потім ми почули арію Валери і всі зрозуміли, Да, бо що... Валєри просто Ау! його... Насичена фальшиватісність. Ну, у мене точно не було ніяких смішних історій. Я не знаю, що сказати. Та, я не смішний. Ярославчик, next question. Next. Ні, справа в тому, що просто я хочу сказати, що це була друга постановка з режисером-постановником Сергієм Миколайовичем Павлюком. І все було дуже просто. Все було на інтуїтивному рівні, і тому те, що він казав, те я й робив. Або намагався це виконати. От і все. Ще режисер дуже класно з нами працював. Ми залишалися до 10-ї вечора, до 11-ї вечора. Головні персонажі залишалися, і ми шукали якусь Розпрацьовували, взаємодію. шукали якісь так. нові Це було дуже моменти. класно. І таким чином ми і знайшли. Там у нас є номер Наталки Митигролової. У нас там є гра з ведмежою шкірою. І ми прямо на сцені придумували смішні моменти, і вони, я думаю, гадаю, що вони вдалися, і це класно. А ви ставили виставу до війни, до початку повномасштабного? під час. Вже під час, так? І залишалося все одно до репетиції, і потім Навіть ночували в коли театрі? тут збивали ракети, шахеди, і коли тут грюкало, ми все одно тут були. Ну, давайте я почну за свого, за Гриць. Взагалі він по твору це персонаж спокійний, врівноважений, харизматичний, але ми внесли з режисером деякі зміни в цей персонаж, тому що на початку він дійсно з'являється саме таким, але потім протягом всієї вистави він змінюється в нього, додається це його жарти, його почуття гумору.
І чому, можливо, в мене і пішов контакт із режисером, тому що він, побачивши мене у нашому спілкуванні, він саме, мабуть, і хотів, щоб цей персонаж виглядав саме так. Тому це такі зміни стосовно цього персонажа, який відрізняється від написання Багряного, але це саме зміни режисером. Але вони, на мою думку, і неодноразово я чув від інших людей, це дійсно виграшний варіант. Моя героїня Марійка. Я вже, так як розповідала, ця роль була невеликою, але Сергій Миколайович побачив мене. Я тоді, до речі, була така вогняно-руда, і він такий, все, отак от працюємо. І от все писалося так само, як Сашка, абсолютно під наш характер. І це було дуже легко працювати. Єдине, що просив режисер, це казав, не змінюйтесь, от просто грайте, будьте собою, от які ви в житті саме не серйозно з твою сторону, а оцю таку дитячість якусь, правда? І от ми, в принципі, це і відтворюємо і сподіваємося, що глядачам дуже подобається. Це було самим і важким моментом, тому що як грати самого себе, на сцені не грати. Це доволі тяжко, як оказалося. Але наших героїв, от мою Марійку та Гриця, так, дуже любить глядач. Дуже. Ми, коли виходимо на поклони, це завжди І я сподіваюся, що це завдяки тому, що от ми такі харизматичні, отак от це все зробили. Я теж сам себе не похвалиш. Хто себе похвалить, так. Та в цілому, я як диригент, я, скажімо так, постійно бачу цю виставу з центру і бачу всіх персонажів, всі їхні сильні та слабкі сторони з точки зору якоїсь такої елементарної людської психології, тому що в цілому ця вистава, вона є справді досить такою глибинною в плані елементарних людських відносин. Григорій Многогрішний, який, будучи талановитим студентом, інженером-авіатором, він, можна сказати, позбавляється всього, що було у нього, що було йому дуже дорогим, але натомість, після всіх пертурбацій, він знаходить сім'ю, кохану дівчину і надію на життя. Це стосовно нього. Стосовно ж Медвіна, головного антагоніста, то ми бачимо, що ця людина не має ніяких принципів, а точніше, один його принцип – це рухатися по, скажімо так, цій кар'єрній сходинці кровавій, і для нього немає значення людське життя. Тобто людське життя для нього це просто елемент його роботи. І те, як він ними розпоряджається, він абсолютно це робить бездушно і холодно. І стосовно інших персонажів аналогічно. Ми бачимо їхні сильні сторони, ми бачимо навпаки їхні пороки. Ось, наприклад, справді для мене є досить таким цікавим персонажем Фіона, оскільки вона взагалі відіграє багато в чому ключову роль, тому що саме вона направляє Медвіна в кінці на Многогрішного, тобто показує, де він є. Але при тому ж сама вона, от я так до кінця і не можу сказати, чи це вона робить через любов до Медвіна, чи через страх перед Медвіном, яка її мотивація. Погляд, мов лезо, роз'ядрює рану в мені. Усе, що жевріло колись, спалахує, мов у вогні. Я б сказав би, що вона є таким дуже, багато в чому інфантильним персонажем, незрілим і людиною, яка, скажімо так, яка любить підкорятися. Тобто вона якби любить через страх. І страх направляє її на ось такі негативні дії. Але в цілому всі персонажі, вони дуже колоритні і дуже цікаві. Катя, як ви думаєте, він правильно описав персонаж? Думаю, що ні. Я не погоджуюсь, тому що в фіналі я думаю, що я собі виправдовую це тим, що вона мститься Медвіну. Медвін не захотів бути з нею, і вона мститься.
Я тут пишу, що Фіона плюс Медведь дорівнює. Сволота! І як не одірве тобі голову кішка, то заходь в гості, Коля. Вона все робить не через страх, а через помсту, через те, що він не хоче бути з нею. І в неї є чоловік, якого вона не любить, але все-таки всередині кохає Медвина. Тому це такий... Це страшний персонаж, насправді, якщо думати про це і копати глибше. Це люди, які знаходяться поруч з нами, тусуються, п'ють каву і в будь-який момент готові піти, здати, написати, я не знаю, скарги, доноси. Тому це така дуже небезпечна жінка. Але вона внутрішньо дуже сильна. А Григорій Многогрішний, саме головна його риса – це, мабуть, відданість своїм принципам. Якщо любиш, то люби, якщо живеш, то живи, якщо борешся, то борись до останнього. Меседж цієї вистави «Тигролови» – це «Сміливі завжди мають щастя». А оскільки зараз відбувається боротьба українського народу проти російського загарбника, то щоб вибороти своє майбутнє, свою долю, своє щастя, треба бути сміливим. Треба мати сміливість, щоб боротися. Тому ця вистава дуже актуальна на сьогодні. Сміливі завжди мають щастя, вірити в щастя. Сміливі завжди мають щастя. Ця вистава дуже актуальна на даний час. І, в принципі, не тільки на даний час. Вона нам показує те, що ми все життя боремося. Все життя у нас відбувається саме боротьба нашого народу, так? І для європейської платформи, для європейського глядача, я думаю, важливо побачити те, що ця боротьба йде не тільки там, десь вони можуть побачити в новинах, а ця боротьба йде в усіх аспектах нашого життя. Тобто це і культура, це і спорт, і в усьому. Тобто, що це не вигадана якась фантазія в якихось людей, а це дійсно ми живемо в цьому, і ми варимось в цьому, ми щодня прокидаємось в цьому. І, в принципі, самі «Тигролови» – це про наше життя, це про наше сьогодення. І воно актуальне як в минулих роках, так і зараз. І зараз наша основна, мабуть, ідея, основна думка і основний наш принцип, щоб це вже все закінчилося. І щоб раніше це наші покоління просто згадували це як історію, а не переживали ці моменти знову. Я б хотіла доповнити дуже швиденько. Я думаю, всі зі мною погодяться, що найкрутіший персонаж цієї вистави – це український народ, який змальований в масових сценах на початку і вже в другій дії, коли звучить колядка, яку намагаються НКВДисти заткнути, але в них це не виходить. І це просто шикарна паралель взагалі з історією і з силою українського народу, який не можуть спинити навіть силою, навіть страшною силою. Першим планове завдання трійка її покарання. Гей! Дуже круто, що сьогодні театр взагалі став таким модним, і що діти, вивчаючи в школі «Тигролови», можуть прийти в театр, для них важливо познімати якісь відео, і вони через таку ніби легку мюзиклову форму можуть побачити той матеріал, який вони вивчають в школі. І це модно зараз. Ми долучаємо молодь, і це круто. Я обожнюю «Тигролови». Я виділяла завжди цей роман серед усієї української літератури, тому що так історично склалось, що майже вся українська література була просякнута трагізмом і трагічним фіналом. А в «Тигроловах» це один з небагатьох видатних творів української літератури з хеппі-ендом, де добро все ж таки перемагає і дає надію і світло.
Так, зараз для нас це максимально актуально і важливо. Це імпульс, що все у нас буде добре.